мітинги, тітушки, бандити зі зброєю і при цьому повна бездіяльність поліції. Де ви були, коли нас били? Так на всю країну прогриміло захоплення житомирської кондитерської фабрики. Звинувачення в рейдерстві лунають у бік впливових політиків нинішньої влади. Успішний кондитерський бізнес – досить ласий шматок. Тим паче, якщо це третя фабрика в Україні. У всіх на слуху рейдерські атаки на житомирські ласощі, як зараз, так і 5 років тому. Про те, хто кого атакує і під чиїм політичним прикриттям, суспільство вже остаточно заплуталось. Спробуємо ж розібратися в ситуації, починаючи від історії приватизації фабрики в бурхливих 90-х. З 1993 року Житомирська кондитерська фабрика була приватизована працівниками і оформлена в закрите акціонерне товариство «Житомирські ласощі». Тоді ж з'явились і американські інвестори, шахрайство яких проявляється згодом. Юрій Лищинський, Роман Кацнельсон та Аркадій Воловик поставляли сировину за завищеними цінами, підкупивши директора. У 99-му вони від імені такої собі компанії «Кобіско Юніон Інк» отримали 45% акцій фабрики шляхом поставки обладнання по завищеній вартості. Інвестувалось лише застаріле обладнання, яке через рік було просто демонтоване. Пакет акцій, який коштував $700 000, Лещинський і компанія отримали за стару виробничу лінію та кілька іржавих камазів. При цьому акціонером фактично стала неіснуюча компанія, адже вона була створена на 2 тижні пізніше, ніж стала власницею акцій. Решта акцій поступово скуповувалась. Фактично Лещинський та його партнери займались вимиванням коштів фабрики та їх виведенням в офшори на підставні компанії в різних країнах. Мета схеми проста – щоб не сплачувати податки ні в Україні, ні в США. У 2006 році одним із співвласників фабрики став американський інвестор Ігор Бойко. Як він розповідає, Лещинський сам ледь не вмовляв його зайти в бізнес. Когда я поехал несколько раз на предприятие, у меня не было настроения этим заниматься, потому что предприятие было фактически весь ручной труд. На то время на предприятии работало 3000 человек. Мощность предприятия была 2500 тонн продукции в месяц. Меня обрабатывали весь 2005 год. У 2006-му Бойко реєструє швейцарську компанію Delta Capital, розподіливши між партнерами по 33% акцій. Далі, викупивши всі акції фабрики, Бойко отримав генеральну довіреність на управління підприємством. До цього ще у нас було договорено, що в зв'язку з тим, що мене не цікавить процес роботи на підприємстві, я можу зайти на підприємство тільки з тим условием, коли я його в процесі роботи викуплю за определенний період времени. Свої проценти вони оцінили в $20 млн. Значить, ці гроші були виплачені до декабря 2009 року. В 2010 році, в феврале місяці, повинна була бути вже компанія переоформлена. Ну, так случилось, що змінилась політична ситуація. За запропонованою Лещинським схемою, Ігор Бойко офіційно перерахував за акції $1 млн на Delta Capital. Інші ж 19 мільйонів були перераховані на різні офшорні компанії і приватні рахунки Лещинського і Кацнельсона. В кінці 2009 року Ігорю Бойку мали передати всі акції. Однак у бізнес втрутилась політика. Всім відомо, що на тодішніх президентських виборах Бойко підтримував Юлію Тимошенко і відзначився тим, що не допустив на фабрику Януковича для агітації. Після поразки Тимошенко почалась атака на житомирські ласощі. Лещинський за підтримки регіоналів вирішив просто кинути колишнього партнера на $20 млн. Я не дав Януковичу розрішення агітувати за себе во время передвиборної кампанії. После того, как в 2010 году Тимошенко проиграла, значит, мои бывшие партнеры уже, которые получили полностью на тот момент деньги за предприятие, решили пользоваться этой ситуацией, чтобы рейдернуть у меня предприятие при изменении политической ситуации. Что и случилось 23 апреля 2010 года.
в 6 утра начались аресты, задержания, обыски у моих всех топ-менеджеров предприятия и киевской компании тоже. Виникає питання, до чого в цій історії нардеп Сергій Пашинський? Саме його керівництво фабрики зараз звинувачує в рейдерському захопленні. Як виявилось, Пашинський у 2010-му захистив підприємство від регіоналів. Проте не безкоштовно. 15% акцій Житомирської кондитерської фабрики. Стільки, зі слів Ігоря Бойка, захотів Пашинський за свою допомогу. Після того, як Тимошенко програла, і у мене от це 23 апреля почались проблемы, я обратился, естественно, к Пашинскому, потому что более, так сказать, влиятельного человека на тот момент у меня не было. Я обратился к нему, он сказал, хорошо, я буду помогать, я готов помогать, я всех своих юристов могу тебе передать, они будут заниматься этим вопросом. За это я хочу свой процент. Я спросил, какой процент, он сказал 15%. Мы подписали с ним соглашение. Партнерское соглашение, что его люди будут выполнять ту-ту-ту-ту работу, то-то-то-то, и они получат такой-то процент. Юристами, яких надав Пашинський, виявились Тетяна Етенко, сестра дружини Пашинського, та її чоловік Євген Дорошенко. З ним і був підписаний партнерський договір на ті самі 15%. На цьому відео саме Дорошенко не пускає на фабрику представника Лещинського, якого супроводжує депутат регіонал Андрій Пінчук. Хто ви такий? Представтесь, будь ласка. Я представник Житомирських ласощів. Ваша фамілія? Дорошенко. Ім'я, отчество? Євгеній Вікторович. Пашинський зажадав, щоб частину акцій фабрики перевели з Юнікредіт банку в Агрокомбанк. Його співвласницею була вже відома Тетяна Етенко, сестра дружини Пашинського. Це було гарантією Пашинському, що він отримає свої гроші за захист фабрики від регіоналів. Когда мы договорились, что я ему отдаю 15% еще в самом начале, он попросил для гарантии, чтобы я наши акции Житомирской кондитерской фабрики были у хранителя, у Юнікредіт банк. Он попросил, чтобы для гарантии, его гарантии, чтобы я перевел часть акций в его банк, Агрокомбанк. Это было сделано. Так, в реєстрі акціонерів фабрики з'явилась компанія «Крем Карамель Лімітед», яка належить сім'ї Пашинського. Саме її, за генеральною довіреністю, представляли родичі Пашинського – Етенко і Дорошенко. В 2010 році новий закон вимагав перевести закриті акціонерні товариства в інші правові форми. Така юридично-правова форма, як ЗАД, перестала існувати в Україні. На зборах акціонерів Житомирські ласощі перетворились на товариство з додатковою відповідальністю ЖЛ. В цей час родичі Пашинського працюють в юридичному відділі фабрики. Через кілька років сім'я Пашинського через Етенко і Дорошенко вирішує забрати свої гроші і вийти з бізнесу. За 15% фабрики вони отримали близько 9 800 тисяч доларів. В цю суму увійшли транспортна компанія «Ренесанс Логістик» вартістю 4 мільйони 900 тисяч доларів. Три квартири у Львові вартістю 1 мільйон 500 тисяч доларів та 3 мільйони 400 тисяч доларів, які перевели на рахунки Тетяни Етенко та виплатили готівкою. Напередодні ж Пашинському стало мало 15%, і він захотів стати рівноправним власником фабрики з 50% акцій. Через некоторое время Пашинский со мной связывается, попросил, чтобы я с ним встретился. Я с ним встречаюсь, он мне говорит, что слушай, ну все-таки вот так получилось, все нормально. Давай я еще хочу 35%, чтобы мы с тобой были партнерами в равных долях. Я сказал, а я ему отказал в жесткой форме. Отримавши відмову, Пашинський образився і вирішив будь-що забрати кондитерську фабрику у власника. Зараз він намагається рейдернути це ж підприємство, перерейдерити на користь попереднього власника. І перший, і другий раз ми переконані, що він тримає 100% власності або прибутку від цієї компанії. Сама Тетяна Етенко та її чоловік Євген Дорошенко зараз ігнорують усі питання журналістів щодо цієї історії та їхнього зв'язку з Сергієм Пашинським. Скажіть, будь ласка, ми б хотіли з вами зустрітися для коментаря. Нас цікавить період, коли ви працювали на фабриці Житомирські ласощі. Це можна організувати? Ні, к сожалению, не можна. А чому?
поэтому не выезжаю на кисточку. Ну, хорошо. А можете прокомментировать тогда по телефону? Нет, по телефону тоже не могу. Почему? Ну, потому что по телефону прокомментирую. Поэтому я думаю, что просто не получится у нас нормального разговора. Ну, а это связано с Сергеем Пашинским? Вот. Даже вас не слышу, что вы меня сейчас спрашиваете. Вы слышите, у меня ребенок кричит или нет? А це маєток Тетяни Етенко у селищі Гора під Києвом. Проте журналістам тут не раді. В СМС-переписці Етенко заявила, що відмовляється від коментаря і не збирається відчиняти двері. За словами керівництва фабрики, Пашинський та члени його сім'ї отримали за 5 років більше 10 мільйонів доларів. Після приходу до влади партії Пашинського в 2014 році нардеп починає активно готуватись до рейдерського захоплення фабрики. Першим дзвоником було безслідне зникнення юриста фабрики Олександра Петренка 27 лютого 2015 року. Перед цим Петренку неодноразово дзвонив кримінальний авторитет Саша Кот, погрожував та вимагав певні документи фабрики. Цього кримінального авторитета пов'язують з діловим партнером Пашинського Сергієм Тищенко. 27 листопада 2015 року ТДВ ЖЛ зникає з реєстру юридичних осіб. Робота підприємства повністю блокується. То есть наше предприятие, стоимость нашего бизнеса порядка 100 миллионов долларов, чтобы вы понимали. Вот за полчаса этого времени у нас этих 100 миллионов долларов просто нагло украли. Депутаты с бандитского фронта. Домоглася скасування реєстрації величезного підприємства пенсіонерка Ніна Грущак, яка була міноритарним акціонером фабрики до 2003 року. При цьому бабуся просто таки на ходу змінювала прописки, подаючи позови в суд спочатку у Полтаві, а потім у Тернополі. Там і знайшовся правильний суддя, який на першому ж слуханні задовольняє позов про скасування реєстрації ТДВ ЖЛ. До речі, сама Ніна Грущак після цього безслідно зникла. За адресою проживання її немає. Сусіди теж не на жарт хвилюються за пенсіонерку. Ви знаєте, я її, звісно, знаю, я дуже переживаю за неї. Але вона пропала, нету її. Так, а коли вона зникла? Ну, ще перед Новим роком. Тим часом від її імені, начебто за довіреністю, діють 4 кваліфіковані адвокати, одна година роботи яких коштує 300 євро. Чи є в пенсіонерки такі гроші – питання риторичне. А ось питання «Де Ніна Грущак?» та чи жива вона – питання до правоохоронних органів. Все це виглядає досить дивно. Начебто за фабрику бореться Юрій Лещинський. Принаймні, таку інформацію розповсюджують рейдери. Але всі суди дивним чином виграє пенсіонерка Грущак, якої ніхто не бачив. Та й самого Лещинського в Україні немає. Він лише записує скайпом відеозвернення, читаючи явно написаний кимось текст з екрану комп'ютера. Складається враження, що в цій нечесній грі хтось просто використовує пенсіонерку Ніну Грущак і пана Лещинського для замилення реального організатора рейдерського захоплення, а саме нардепа Народного фронту Сергія Пашинського. Але повернемось до рішень судів. Рішення Тернопільського суду, яке навіть не набуло законної сили, виконує державний реєстратор В'ячеслав Лоханчук. Перебуваючи на лікарняному, він ніби по команді приходить на роботу і видаляє з бази ТДВ ЖЛ. Зараз їде міліція, буде де міліції розказувати, як ви сказали нам, що людина проникла незаконно на свою роботу. Вона незаконно, що на лікарняному. Яке він мав право? Ніяке. Реєстратор Лоханчук відновлює в реєстрі ЗАТ «Житомирські ласощі» – правову форму фабрики до 2011 року. Те, що такої форми вже не існує – не біда. А далі рейдери зламали паролі доступу нотаріуса в Дніпропетровській області та перереєстрували майно ТДВ ЖЛ на неіснуюче ЗАТ «Житомирські ласощі».
такої форми власності, як закрите акціонерне товариство, зараз в Україні немає. І фактично така юридична особа, вона є не правосуб'єктною. Тобто вона не має ніякої дієздатності як юридична особа. Вона не може укладати договори, угоди, виступати стороною в договорах і так далі, наймати працівників, ну і взагалі відповідно здійснювати якусь діяльність. Щодо право власності виникає сумніви, оскільки воно нібито в реєстрі є запис, однак який вже сам нотаріус поставив під сумнів. І далі має проводитись відповідно досудове розслідування. Окрім того, реєстратор незаконно призначив директором ЗАТ «Житомирські ласощі» Олександра Рогаля, незважаючи на те, що такої посади в ЗАТ навіть не існувало. До цього Рогаль працював директором близького до Пашинського підприємства «Житомирторф». Зараз він спокійно розгулює з фактично підробленими документами. Він не може пояснити, як став директором ЗАТ, адже рішення зборів акціонерів в нього просто немає. Всім, на мій погляд, зрозуміло, що цей витяг викликає питання, оскільки жодного документу у цього директора немає. А насамперед, у директора, як мінімум, має бути укладено контракт із власником підприємства. Місцеве управління юстиції та Мін'юст визнали незаконність дій свого підлеглого реєстратора. Проте це не надто допомогло. Сам винуватець уже зник, а поліція його шукати не поспішає. У нас будь-яка людина має право виїхати на лікування, якщо йому стало зле, погано, нема у нас обмежень, у нас вільна країна. Просто людина зникає, вільна країна зникає. У нас нема заяви, що він зник. Незаконної дії, його потрібно допитати, щоб він надав свої доводи. Тим часом юристи фабрики отримали рішення суду, який ухвалив повернути ТДВ ЖЛ до єдиного держреєстру юридичних осіб. Проте добитися цього так і не змогли. Всі реєстратори області раптово похворіли. Чому в вашому учрежденні не взяли від судебного сотрудника ці рішення? И составлены акты, что их не принимают. Это первое. Второе. Мы его не могли зарегистрировать и исполнить ни вчера, ни сегодня. То есть сегодня все регистраторы опять заболели. Скажите, просто это не заговор? Это заговор регистраторов. Біля держреєстраторів були помічені тітушки, які фільтрували відвідувачів. Не знаємо, маємо право задавати вам питання, ми задаємо. А чому? А хто ти такий? Я журналіст. Отлично. Я питаю, хто ви. А тепер я і сьогодні хочу тобі відповідати. Ви можете не відповідати, так і скажіть, я не хочу відповідати. Добре. Ні, так а ви тут не працюєте? Ні, так я не тут. Що ти запитати? А земляк будуть знімати, чи самодам по башке просто раз? Люди спитали, для чого ми прийшли. Да, для чого ми прийшли. Для реєстрації вони пропустили. Керівництво і працівники фабрики оббивали пороги Мін'юсту в Києві. Навіть були біля будинку самого міністра. Проте, не побачивши реакції, вони запідозрили його самого в покриванні незаконних дій. Відповідно, можна казати про підозри щодо причетності до цього конфлікту когось із посадовців Міністерства юстиції. Мені досить дивним здається, що всі реєстратори в один день захворіли, а в іншому відділі вони всі відсторонені у зв'язку з службовою перевіркою. Апогей конфлікту стався під Новий рік. 30 грудня на фабрику напали близько 400 тітушок у масках з арматурою, щитами і світлошумовими гранатами. Бандити розгромили лабораторію, розікрали склади, поламали обладнання. Лише через 3 дні працівники фабрики самі вигнали їх з території. Поліція повністю бездіяла, а часом навіть допомагала злочинцям. Ваша територія, ваша територія, людей захищати, а не ходити там по території вашій. Де ви були, як вони нас били? Житомирська міліція захищає дітей, щоб вони там не померзли. Бачите, що роблять? А наші у морді б'ють. До речі, ходять чутки, що керівнику головного управління Національної поліції в Житомирській області
Валерію Рудику та начальнику управління поліції охорони в Житомирській області Ігорю Товкачу за силову допомогу в організації рейдерського захоплення Житомирської кондитерської фабрики ЖЛ обіцяли високі посади. Але історія набула такого широкого розголосу, що вони можуть понести відповідальність за порушення закону. В цей же час співробітники поліції охорони по-приятельськи спілкувалися з тітушками та не припиняли їх протиправні дії. Як виявилося пізніше, був підписаний договір на охорону з фіктивним підприємством ЗАД «Житомирські ласощі» та його псевдодиректором Рогалем. Перевірка не проводилась, більш того, договір був укладений за 5 хвилин саме вже в приміщенні підприємства. Ну, таким чином виникає питання, чи не задіяні у цьому конфлікті, чи не мають якогось інтересу безпосередньо якісь посадові особи вже ще й Державної служби охорони, ну, як вона зараз називається, поліції охорони. У Центральному ж департаменті поліції охорони не бачать проблем в укладенні договору з фіктивним підприємством. Для цього цілком достатньо незаконного запису в реєстрі. Ці документи нам були передані, тобто, якщо там ви утверджуєте о тому, що вони там несли фіктивно в реєстр, ми не можемо ні доказати, ні спростувати по-українськи дану інформацію, це підприємство зареєстровано, які у мене можуть бути повноваження не довіряти цьому реєстру. Я ж не должен, образно говоря, зараз проводити слідчі дії, хто його внес, як його внес. Не достатньо того, що він теж в реєстрі є. Водночас там визнали, що поліція охорони має припиняти протиправні дії. Чому ж цього не було зроблено, відповісти не змогли. Работники поліції охорони, вони є працівниками поліції, і на них розповідається закон України про поліцію. Всі обов'язки, всі права, вони розповідаються на в тому числі на поліцію охорони. Фактично вони бездіяли там всі ці. Я не можу сказати, к сожалению. Я знаходився здесь і утверждати, нарушали. Ну, якщо ви вважаєте, що не нарушали, і якщо вони це нарушили, вони будуть нести уголовну відповідальність, либо адміністративну. У поліції Житомирщини також не можуть адекватно прокоментувати свою бездіяльність. Під час нападу невідомих осіб на фабрику поліція не виявила протиправних дій. Всі повідомлення, про які ви говорите, всі знайшли свою перевірку, на всі виїжджала і реагувала відповідно органи поліції, слідчо-оперативна група, і проводились відповідні перевірочні заходи і всі заходи реагування. З приводу, як ви говорите, що яких будь-яких розбійницьких чи викрадення майна, то такі факти, такі повідомлення на той час свого підтвердження не знайшли, в зв'язку з чим не розпочинались будь-які провадження з приводу розбійного нападу. Відео нападу тітушок на фабрику теж не бентежить поліцію. Я бачу це відео. Що ви хочете зараз від мене почути з приводу цього відео? При цьому керівництво фактично визнає, що це тітушки зі сторони Олександра Рогаля. Ви своїм питанням хочете схилити до того, щоб органи поліції втрутились в конфлікт цивільно-правовий. Ні, я хочу, щоб так. Органи поліції отримати розуміння хоча б для себе, чому органи поліції не втручались в ці відносини. Що мали? А вони не повинні втручатися в ці відносини. А просто припиняли, наприклад, які дії? Зайшли, проникли на фабрику. Хто проник? Хто це? Ну хто це? От вони себе позиціонують, що вони представники ЗАД. Вони себе ЗАД... так позиціонували тоді? Так. Ага. Тобто ви зверніться до пана Рогаля, хай він вам дасть офіційне роз'яснення, не до органів поліції. У ніч із 4 на 5 січня фабрику знову атакують 300 бандитів. Цього разу в них ще більше зброї. Тут правоохоронці спрацювали чітко і заарештували 134 нападників. За версією поліції, у більшості кримінальне минуле. Але є й інші дані. За кілька хвилин до нападу працівники фабрики бачили, як з міліцейського автобусу тітушкам видавали помпову зброю. Голова правління фабрики Ігор Бойко стверджує, що цього разу фабрику захоплювали не тітушки, а переодягнений в цивільне колишній «Беркут». За це спецпризначенцям пообіцяли легку переатестацію та переведення в нову поліцію.
То, что произошло в Житомире с 4 на 5 с января, это были переодетые менты. Мы, люди, видели, как с милицейского автобуса раздавали им полповое оружие. Они переодетые убегали на предприятие, начали стрелять, бросать гранаты. Этим людям лично Аваков давал указания, давал обещания. Это бывший Беркут, которым сказали, что если как только они проведут успешную операцию, тогда они пройдут переаттестацию. Что они успешно сейчас проходят. Може, саме з цієї причини затриманим приписують просто хуліганство та відпускають, попри очевидні ознаки розбою з метою заволодіння майном у великих розмірах. Нацполіція та МВС ігнорує запити журналістів і прохання оцінити роботу Житомирського управління та їх бездіяльність. Направляють за коментарями туди ж, у Житомир. Тем, доброго дня. Хотіла отримати коментар щодо Житомирської фабрики і дій поліції. Можна його отримати зараз? Щодо Житомирського відділу ГУНП. Нам потрібна оцінка центрального апарату. Ми звертались туди. Ну, поки що це все. Голова Нацполіції Хатія Деканоїдзе протягом 3 місяців так і не могла знайти час для коментарів. Хоча водночас радо зустрічалася з закордонними журналістами. Надіюсь, я змогла знайти аргументи для голландських журналістів во время сьогоднішньої встречі. Звісно ж, голландські журналісти не будуть ставити незручні питання про конкретні прояви корупції в поліції. Єдина надія – це Національне антикорупційне бюро. Зараз там розслідують причетність до рейдерського захоплення нардепа Пашинського та міністра юстиції Петренка. Детективи Національного антикорупційного бюро України дійсно проводять досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом замаху на протиправне заволодіння майном Житомирської кондитерської фабрики невстановленими особами за можливої участі керівництва Міністерства юстиції України та підконтрольних йому посадових осіб. До нас на допит у якості свідка, як свідок, приходив Сергій Пашинський, народний депутат. Про те, чи вдасться притягти Сергія Пашинського до відповідальності в цій справі, експерти налаштовані скептично. НАБУ розслідує так само цю справу, але я скептик, що по цій справі нам вдасться притягти Пашинського. Ну, побачимо. Водночас, за прогнозами, Народний фронт буде позбуватися Пашинського через його неадекватні замашки. На нашу думку, на мою думку, один з найнеприємніших парламентських депутатів, який впливає на прийняття рішень зараз в коаліції. Я думаю, що він починає реально дратувати вже так само міністрів від Народного фронту своїми неадекватними замашками і потребами. Моє питання до Народного фронту, чого ви його терпите? Ну, там окей, можете фракції не виключати, але дайте пінка під зад, щоб він не з'являвся взагалі в кабінеті міністрів. Пашинський переоцінює свою недоторканність. Він набагато менш розумний, ніж був в Клюєві кампанія, набагато більш нахабний і наглий. Він все більше стає токсичним навіть для Народного фронту. Якщо Народний фронт змушений був позбутися Мартиненка, вклад фінансовий якого був в рази більший, на порядки більший, ніж зараз Пашинського, то я думаю, що Пашинський дуже швидко вилетить цією боями так само. Зараз ім'я Пашинського фігурує у декількох рейдерських скандалах. Крім Житомирської фабрики, повідомлялось про його участь у захопленні Одеського НПЗ, Української національної лотереї, Кіровоградської сільгоспкомпанії «Асоціація Південна» та ринку «Сьомий кілометр». Цікаво, що захоплення «Сьомого кілометру» теж здійснювалося з участю реєстраційної служби Мін'юсту, яка змінила директора і засновників. Серед новопризначенців цікавою персоною виявився Сергій Шатковський. Саме цей чоловік заснував таке собі ТДВ «Житомирські ласощі», яке, ймовірно, готували для рейдерського захоплення Житомирської контфабрики. За зареєстрованою юридичною адресою в Києві ніякого офісу ТДВ «Житомирські ласощі» немає. Ласощі Житомирські? Ні, не слышав. То, мабуть, ви не там ищете. А ще Шатковський певний час був директором ВАТ «Коростенський щепзавод», в той час, коли його намагалась захопити група Пашинського і Тищенка. У цих рейдерських історіях можна прослідкувати ті самі прізвища і ті ж методи, які ведуть до народного депутата Пашинського. А поки житомирським правоохоронцям надходять накази згори не розслідувати кримінальні справи щодо фабрики. Не чіпати бандитів, що захопили підприємство.
викликати на допити виключно представників ТДВ-ЖЛ. Слідчі тільки руками розводять. Мовляв, наказ першого. А тим часом рейдери, які захопили підприємство, просто розкрадають фабрику. Готова продукція, яка належить партнерам ТДВ-ЖЛ, перепаковується в безіменні ящики і вивозиться. Також викрадається сировина – цукор, борошно. Представники ТДВ-ЖЛ підрахували попередні збитки від розкрадання їх продукції та сировини – 150 мільйонів гривень. Але поліція бездіє. Сама ж фабрика просто приходить в занепад. У злочинців не вистачає кваліфікованих працівників. Йти на роботу до рейдерів люди не хочуть. Намагання запустити виробничі лінії приводить до їх псування та поломки. Не брехня, що переманюють, тому що декілька працівників, які працюють там у нас в відділі, згодилися перейти. От. А зараз сидять, жаліють. А тому, що нема роботи, те псевдо-підприємство, яке себе називає, там, за Житомирські ласощі, немає чим працювати там. Все опечатано, немає чим працювати, нема матеріалів, нема засобів, нема ні техніки, нічим. На даний час у Верховній Раді за підтримки президента створена антирейдерська комісія. Одна з перших справ, яку розглянуть депутати, це захоплення Житомирської кондитерської фабрики. Працівники фабрики мають надію, що держава зможе захистити їх від рейдерів, і скоро вони повернуться на свої робочі місця. А ми надіємося, що ми будемо працювати, тому що ми працювали. То, що робиться, це не все не так. Треба все по закону, і ось ждемо рішення суду, і я думаю, що ми виграємо це все. Да, віримо. Ситуація навколо Житомирської кондитерської фабрики – це не корпоративний конфлікт, це фактичне відображення того, що коїться в Україні. Прикро, що досі спокійно процвітає рейдерство під політичним прикриттям. А це означає одне – в Україні не змінилась ні судова, ні правоохоронна система. З таким станом справ іноземних інвесторів годі й очікувати. –